У Шовковичному парку продовжують висаджувати нові квіти, кущі та дерева. Але окрім звичайної рослинності, тут з'являються ще й штучні тварини, які саме бачила наша знімальна група. У міському парку Шовковичний продовжуються роботи з озеленення. Слов'янці вже мають змогу завітати до нової зони відпочинку – біля верби. З'явилися клумби та різноманітні рослини. В тіньових містах висаджені тіси, є міскантус, це декоративний злак, також туї різних сортів. Ну, є можжевельники кустові, є вертикальні. Ми робимо полив, щоб ці всі рослини під капельною лентою поливалися, щоб нічого не пропало. Прижилось хорошо і далі радувало нас кожен рік. Також ми зробили зону відпочинку, пішохідну дорожку. І хочу акцентувати увагу, що це не для велосипеда дорожка, не для скейтів. Окрім живих рослин, у парку поселилися зелені фігури тварин. Наразі мешканців міста біля центрального входу у парк зустрічає великий слон. Згодом тут з'являться ще три фламінго. В своє время 1,5 мільйона гривень, які були не освоєні подрядчиком області, перечислені городу, був отигран тендер, виграла його КП «Благоустрій», воно займається зараз озелененням парку. От ми бачимо ті змінення, які відбуваються. Фламінго з'являються тут, тому що тут є озеро небольшое, і вони просто гармонічно вписуються. По слонику це вже ідея, скажімо так, видимо, з того, що з тих предложених фігур, які можна було гню города зробити, вона знаходилась. Але я теж вважаю, бачу, що дуже позитивно сприймається маленькими жителями і не тільки. Хотілося б тільки пожелати, щоб він як можна довго вистояв, тому що я бачу, що нагрузка на бівні і на хобот приходиться большая. Ці тварини називаються топіарії. Це металеві скульптури, вкриті штучною травою. У догляді непримхливі. Слов'янцям нові мешканці парку сподобалися. Діти охоче фотографуються біля слона. От хочемо піти сфотографуватися, бачила по новостям, по інтернету, дуже красивий. Для нашого міста це дуже красиво. Ну, побільше таких фігурок точно хотілося б. А вообще парк очень красивый. Вообще хорошо. Вот когда была у меня старшая, такая как младший, в парке не было ничего, была грязь такое, все перетоптанное, то есть даже негде было погулять. Сейчас хотя бы есть куда выйти с детьми. Поэтому нам нравится, сейчас пойдем его пощупаем, мы еще не трогали. Мы искали фламинго, но пока не нашли. Сподіваємося, що мешканці міста будуть берегти фігури тварин, аби вони довгий час радували відвідувачів парку.